Доброго ранку, події в ефірі. Я їх ведуча Аліна Ященко. У рамках співпраці України з НАТО у Миколаївському 45-му будинку офіцерів відбувся випуск групи військових, які під час служби або одразу після неї пішли на курси та отримали другу цивільну спеціальність. Серед 44 випускників свій диплом та нову спеціальність отримує колишній десантник, що служив у АТО Олексій Захаров. В апрелі місяці у мене закінчився контракт. У квітні місяці в мене закінчився контракт і вирішив спробувати щось нове у цивільному житті. Ця програма дала мені можливість безкоштовно отримати додаткову освіту. Олексій Захаров, як і решта учасників курсів, за 2 місяці пройшов безкоштовну перепідготовку за фахом менеджмент морських перевезень. В місті Миколаєві існує і працює декілька програм, і одна з них та, на якій сьогодні ми присутні, це програма «Україна-НАТО», яка надає змогу отримати додаткову спеціальність і провести адаптацію як військовослужбовців, так і колишніх учасників АТО. Дипломи на заході вручав менеджер програм НАТО «Україна» Крістофер Штаут. Ця програма існує з 2000 року і фінансується за рахунок громадського бюджету НАТО. Тобто кожного учасника затверджують усі представники організації. І протягом цих 18 років ми співпрацюємо з Україною. І вже 10 тисяч військових завершили нашу програму. Одразу по завершенню відкривається новий набір учасників. Уже зареєструвалось 22 людини. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній. Черговий арт-об'єкт у Краматорську створюють київський художник Сергій Лаушкін та закарпатський скульптор різьбяр Міклош Штець. Майданчиком для творчості обрали двоповерхівку, гаражі та паркани на вулиці Ярослава Мудрого. Більше розповість Надія Задорожня. На задній стіні гаража по вулиці Ярослава Мудрого двоє митців із Закарпаття та Києва завершують мурал, що назвали «Родина». Над ним працювали 3 дні, малюють акриловою фасадною фарбою. Картина означає рід, який символізує родинне життя. Це такий народний стиль, бачите, коні, візок, на якому їздили. Раніше такий стиль, який відображує наше життя наших пращурів наших. По завершенні муралу митці продовжать розмальовувати цей паркан. Одну його частину ще ґрунтують для подальшого розпису. Ми робили цю роботу втрьох. Ще був з нами, окрім Мікоша, мене, ще був Олександр Чугорка, член спілки художників України теж. Він живе в Кам'янському. Зробили 3 птаха, жовтий, синій і помаранчевий, а потім ще бірюзового. І вийшло у нас 4 пори року. Отак. Ми даємо волю своїй фантазії, і щоб воно було яскраве, щоб людям настрій підіймався. Міклош Штець та Сергій Лаушкін у цьому дворі працюють з 6 вересня. Спершу розмалювали стіну двоповерхового будинку. У слов'ян був такий обичай навесні випускати птахів. От ми взяли це за основу і зробили в такому сучасному стилі, зробили цей композицію з птахами, з квітами, з метеликами, тут навіть улітка є, равлик. Сонечко, в такому плані. Тут дитяча площадка, так що, щоб і радувало дітей, і по кольору, і дорослим теж, і взимку буде їм тут уже тепліше. Розчищали поросли, сміття вибирали. 2 дні, 2 самосвали мусору. Але 3 роки тут було, ми менший куточок розчищали, було 3 самосвали мусору. Не мусору, сміття. А зараз є прогрес. Прикращуємо якість в місті, життя свого, сусідів, підприємства. Завершити роботи та відкрити арт-майданчик планують до Дня міста 22 вересня. Це на наших очах все з'явилося, ми дивилися, бачили, як воно рисувалося. Ми спочатку угадувати намагалися, що ж це буде, а тепер вже готова картина. Приємно ще і в тому сенсі, що з дитином можна це розглядати. Дитин цвіта може, а не конкретні цвіта, зелений, не розпливчатий якийсь. Конкретные фигуры можно увидеть, узнать, что это. Вот в этом смысле тоже интересно, кроме того, что это украшает вот этот уголочек, этот двор. Надія Задорожня, Євген Янько, події.
І до новин погоди. Синоптики Донбасу прогнозують сьогодні на Луганщині похмурий день без опадів. Стовпчики термометрів покажуть плюс 22. На Донеччині опадів не передбачається, хоча небо буде вкрите хмарами впродовж дня. Температура повітря прогріється до плюс 22 градусів. На цьому у мене все. Більше новин о 8 та на сторінці у Фейсбук. Далі не перемикайте, бо вже за мить запальні та веселі ведучі Донбас Лайт.